Нещодавно ми започаткували цикл сюжетів про європейський досвід у сфері захисту довкілля. Чи може бути результативною співпраця в цій галузі між Польщею та Україною, попри відмінності в законодавстві? Дивіться в сюжеті Тетяни Бакоцької. Польсько-українська співпраця на регіональному рівні стала більш результативною. Про це на міжнародному ярмарку Pol Ecosystem у Познані розповів маршалик, тобто голова облради Вармінсько-Мазурського воєводства Густав Марек Бжезін. Ми співпрацюємо з Україною два десятиліття. У вересні я вперше побував із робочим візитом у Рівненській області. У цьому році наша співпраця є дуже інтенсивною та ефективною в багатьох напрямках, зокрема в сфері захисту довкілля. Вармінсько-Мазурське воєводство є одним із найчистіших регіонів Європи. Це результат діяльності Фонду охорони середовища і господарювання водними ресурсами в Ольштині. Фонд розпоряджається державними коштами і європейськими дотаціями. Ці два джерела фінансування призвели до прогресу в сфері охорони довкілля. Нині представники фонду готові сприяти отриманню коштів із бюджету Євросоюзу на будівництво природоохоронних об'єктів в Україні. Модернізація очисних споруд призводить до напливу інвесторів, а це – додаткові кошти на розвиток регіону, нові робочі місця. Найбільших результатів ми добилися в сфері водно-каналізаційного господарства. Усі об'єкти галузі є власністю місцевих органів самоврядування і працюють прибутково. Так, Польща є членом Євросоюзу і за порушення екологічних стандартів нас би оштрафували. Але головна причина нашого успіху – не тиск Євросоюзу. Ми прагнемо жити в чистій країні, і наш досвід може бути дороговказом для реформ в Україні. На початку листопада фахівці з питань охорони навколишнього середовища з Рівненської області стажувалися у Вармінсько-Мазурському воєводстві. Ми часто запрошуємо делегації з України відвідати наші підприємства, поспілкуватися з експертами. Сподіваємося, що подібну модель господарювання буде впроваджено в Україні. Головне, щоб людей дратувало, наприклад, чому немає доступу до чистої води. Тоді чиновники не сидітимуть, склавши руки, а шукатимуть інвестиції. Тобто тиск з боку громадян має величезне значення. В Україні немає таких організацій, як Національний і Воєводський фонди в Польщі. Коли виникли ці фонди понад 20 років тому, вони взагалі не мали грошей. Потім створили законодавчу базу, яка унеможливлює корупцію і де діє принцип «кожен, хто забруднює природу, мусить за це платити». Починали практично з нуля, а нині збудували сотні очисних споруд, тисячі кілометрів каналізації і не лише у великих містах. Кожен населений пункт, де проживає більш ніж 2,5 тисячі осіб, має очисні споруди. Все це зробили за кошти фонду. Така система захисту довкілля справді є дуже ефективною. Тетяна Бакуцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини.